Друзі, доброго дня. На зв'язку знову Ростислав Романів, і це така рубрика YouTube-шоу. Запитаю Ростислава. Жартую, це в даному випадку запитання і відповіді на відеоблозі моєму від мого бренду R3. Тобто ті запитання, які задають читачі блогу, книг, які користуються моїми продуктами, і в них виникають певні запитання. Я з задоволенням даю відповіді і хочу перейти на такий новий формат. У попередньому відео я давав інформацію, а саме відповідь на запитання Романа зі Львова про критику. Його, я так розумію, дуже сильно зачіпала критика. І у попередньому відео ми це розібрали детально, розкопали до самого такого генератора оцих негативних емоцій, які формують критичні коментарі в нашу сторону. А зараз ми перейдемо до Каті зі Львова, як я обіцяв, відповідь на її запитання, чи важко створити власний продукт. Катя, скажу вам, що створити продукт взагалі легко. Чесно, створити легко. А ось питання створити якісний продукт, потрібний продукт, це вже зовсім глибоке запитання. Я так розумію, що це запитання, яке у вас виникло, воно було справді глибоким, і ви хочете зробити з свого продукту власного в подальшому дохідну, наприклад, справу, дохідний бізнес, підприємництво маленьке. Щоб це все відбувалося, продукт має мати першочергово привабливість і попит на цей продукт буде більшим, конверсія буде більша, якщо він буде сам по собі виглядати гарно, зручно, комфортно. Я хочу назвати декілька моментів саме для вас, Катя, щоб ви вже знали інформацію наперед. Я, можливо, зараз буду говорити якісь речі, які дуже важко вкласти все-таки в голову, які просто не можуть пробити багато людей, які створюють власний продукт, тому що там дуже сильна оболонка ейфорії, дуже сильна оболонка такої зовнішньої гордості за свій продукт. І в мене вона також була. Перший продукт, який ми створили, це був продукт, якщо я не помиляюся, просто я тоді паралельно декілька робив проєктів, ну, скоріш за все, це був першим грати знову з першої версії. І ми, коли починали, тобто ми так амбітно відносились, зробили різні деталі, комплекти, продумували дуже мало. Ми десь, якщо чесно сказати, на 35% виділили свій час, свою енергію, докрутили так все якісно, як могли, лише на 35%. Якраз саме через оцю проблему, яка є у більшості підприємців або людей, які хочуть створити свій власний продукт, саме оця блокада. Блокада ейфорії, що в будь-якому вигляді ваш продукт буде подобатись. Буде певна аудиторія, люди будуть купувати ваш продукт. Якщо ви хочете брати зразу максимальну аудиторію, підходити зразу до великих масштабів реалізації, тобто великої пропозиції, тоді будьте готові викластись на 95%. Ну, тому що на 100% ніхто не може викластись. 95% вкладати часу, енергії. Як би це не звучало, педантизм потрібен. Потрібен педантизм, ви маєте все вимірювати, все дивитись, відчувати.